Віднести Тернопільщину до лідируючих у українському регбі регіонів складно. Наразі воно розвивається на ентузіазмі любителів цього виду спорту, хоч і не безрезультатно. Приміром, регбійна команда Тернополя «Терен» нещодавно вперше в історії області пройшла до фінального етапу вищої ліги чемпіонату України з регбі-7. Втім, програму із розвитку регбі на Тернопільщині акцентуватимуть не лише на професійному рівні, а й в якості соціального проєкту для фізичного розвитку молоді. У перспективі створення студентських регбійних команд при вишах Тернополя і, головне, запровадження регбі у школах. Ініціатори наводять позитивний досвід Одеси, де нині існує більше 40 дитячих регбійних команд, і діти займаються безпечним, безконтактним видом регбі 5. Діти, котрі почали навіть проблеми з здоров'ям, які почали займатися регбі 5, вони за підсумками таких занять вже через рік стали реабілітованими, почали займатися повноцінно фізичною культурою, і показники фізичного стану здоров'я суттєво зросли. Тобто ми говоримо не тільки про професійний вид спорту, як той, котрий ставиться сьогодні на національному рівні, на олімпійському рівні, а сьогодні ми говоримо про такі види спорту, котрі дають можливість оздоровити нашу молодь. Проєкт із запровадження в Тернополі дитячого регбі-5 представники Федерації регбі в Україні нині ж презентували у міській раді. Водночас федерація готова всіляко сприяти запланованим програмам. Чим федерація регбі може бути корисною, наприклад, в розвитку регбі в Тернопільській області, то я можу сказати, що федерація регбі, наприклад, для такого проєкту дитячого регбі-5, проєкту неконтактного регбі, надасть м'ячі і там необхідний інвентар, методичну допомогу і навчання тих людей, які будуть займатися цим проєктом. Відносно студентського регбі ми фактично домовилися, говорили про те, що у кожному виші Тернополя буде створена регбійна команда. Таку допомогу федерація регбі вже дає. 6 тернопільських регбістів пройшли перший курс тренерського навчання. Щодо регбійної інфраструктури, вважають, мало б обійтися без особливих затрат. Для занять регбі придатні вже наявні на Тернопільщині футбольні поля і спортивні майданчики. Однозначно, питання є досить ємке і потребує створення робочої групи, яка буде відстоювати інтереси і розвиток даного виду спорту. Вирішили внести пропозицію до сесії Тернопільської обласної ради щодо доповнення програм розвитку олімпійських видів спорту на нашій області. Насправді досить приємне те, що вид спорту є фінансово не дуже витратний і значно менший по будь-яким іншим видам спорту. Учасники наради запевнили, подальші кроки із розвитку регбі на Тернопільщині не забаряться.